37 гривень 50 копійок за 1 долар. Такий середній курс валют МВС прогнозувало до кінця року. В наступному за американську грошову одиницю треба буде викласти понад 41 гривню, а до 2028-го більш ніж 53. Це Анна. Її хлопець працює в сфері IT та отримує заробітну плату у доларах – 2 тисячі на місяць. За її словами, від підвищення курсу він тільки у виграші. Якщо зараз у нас долар 36, по-моєму, чи 38 вже, 37, да, то його зарплата повиситься. Тому що йому зарплата приходить в доларах. Ну, смотрите, зараз, якщо перевести, це около 80 он получает, да? Значит, его зарплата будет за 100. Это, конечно, выше будет. Но это как у них в компании делают. И прогнозы днепрян не лякают. Кажуть, главное зберігати спокій. Я ж кажу, что не надо, не потрібно нагнетати обстановку, потому что тільки скажуть, воно сразу же моментально робиться. Це курс не по 8, понятно, що по 28 чи скільки там, 38. Ну, це хай буде так, а не 50. 38 краще, ніж 50. Гривня твердіє для мене, не знаю. Курс плаває постійно. Я всю життя гривню держу, ніколи не покупав валюту. Мене устраиває. Мені вистачає. Не панікувати закликають і економічні експерти. Кажуть, передбаченням Міжнародного валютного фонду довіряти не варто, бо він робить песимістичні прогнози навмисно. Побоюється, що наша економіка вплине на більш розвинені держави, на яких і спирається МВФ. Вони керують фінансовими потоками. Вони бачать, що завдяки знов-таки цим факторам темпи росту тих економік, що є основою МВФ, буде гальмуватися, то використовуючи фінансовий важіль, а саме обмінний курс, вони намагаються впливати на цінність того, що ми робимо. Та й бігти закупати долари не варто. Це спричинить знецінення гривні, додають експерти. Вказівки на те, що долар може коштувати 50 гривень в наступні 2-3 роки, це вказівка тим, хто відкладає гроші на такий термін. Вони розуміють, що це буде падіння десь на 13-14 гривень, і вони створять додатковий попит на іноземну валюту, тим самим вони вже створять тренд на підвищення вартості іноземної валюти, тобто на девальвацію національної валюти. Зміна курсу долара сильно на життя українців не впливатиме, заспокоюють економісти. На це впливатиме інший показник – інфляція. Адже у нашій країні війна, тож зростання цін, зокрема, на паливо не уникнути. Олександр Мірошнічев, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».